Білорусі. У Міністерстві оборони цієї країни заявили, що займаються розробкою власної лазерної зброї. Про це заявив заступник начальника Генштабу з наукової роботи Віктор Тумар. За його словами, новітня розробка базуватиметься на нових фізичних принципах. Мовляв, зараз Білорусь є одним із лідерів у галузі радіоелектронної боротьби та створенні радіолокаційних систем виявлення об'єктів. У майбутньому Міноборони орієнтуватиметься на власні розробки.